допомогти повернутися до мирного та спокійного життя. У Франківську провели круглий стіл щодо реінтеграції учасників АТО. Отримати психологічну допомогу, налагодити стосунки у сім'ї, здобути вищу освіту та знайти хорошу роботу. Нині це нагальні потреби колишніх бійців. Відтак, на Прикарпатті вже розробили спеціальні курси, які допоможуть ветеранам відкрити власну справу. Не менш важливою є і психологічна робота з ветеранами. Тому створили ще й відповідну програму для реабілітації учасників АТО та їх сімей. Веду тренінги по сімейній терапії, і саме ветеран, дружина, ветеран, мама, ветеран, батько. Тобто людину з сім'ї вибираємо ту, яка є референтна, з якою комфортно ветеранові, і ми тоді працюємо уже, так би мовити, парою, і проводимо такий комплекс тренінгів для того, щоб надати посильну допомогу. Ми охопили вже 60 пар, і 60 пар отримали досить добрі позитивні результати. На зустрічі зібралися громадські активісти та самі ж учасники АТО. Останні зізнаються, хотіли б від держави більшої уваги та щоб їхні слова не залишалися на рівні пустих обіцянок. Ці проекти, на жаль, вони не державні зараз. Я один з керівників проекту, який є волонтерський, все ж таки він працює. Тобто, хотілося, щоб були ж такі державні проекти, тому що держава мовлена займатися цим. Ну то подібно з тих слів, що сказав Богомолець в Києві, що держава вже робить перші кроки. Не можемо сказати, що вона нічого не робить. Так, вона робить якісь перші кроки, але хотілося б більше, тому що починаючи з 2014 року, все це впало на плечі волонтерів. Громадські активісти запропонували на круглому столі створити патріотичні міні-клуби, де ветерани АТО можуть спілкуватися з молоддю. Анастасія Грищук, Віталій Магалатій, телеканал 402.